Добрий день, з вами Василь Назарук, керівник програми соціального інвестування компанії Western NIS Enterprise Fund. І зараз ми поговоримо з вами про кращі практики іноземні соціального підприємництва. Ну і почнемо ми, напевно, з найдальшої країни, це Сполучені Штати Америки. І я хочу представити вам соціальне підприємство, яке називається 10,000 Villages, що в перекладі означає 10 тисяч сіл. І це соціальне підприємство є цікаве тим, що воно реально зібрало дуже багато різних майстрів, які виготовляють різні речі такі ручної роботи, чи це можуть бути сувеніри, чи це можуть бути якісь інші речі, які продаються у магазинах в Сполучених Штатах Америки, в інших країнах, і таким чином дозволяють підняти якість життя тим людям, які реально з таких бідних сімей, які виготовляють от такусь певну продукцію. Ідея сама полягала в тому, що одна з американських підприємець поїхала в країну Південної Америки, побачила, що там дуже бідне життя, але дуже є цікаві речі, які виготовляються вручну. І вона просто купувала ці речі, ці сувеніри у родин, привозила в Сполучені Штати, і її бізнес починався з того, що вона ці сувеніри продавала просто на капоті свого автомобіля. Я спеціально підбирав приклади закордонні таким чином, щоб можна було показати, що ця ідея сама може бути абсолютно імплементована в Україні, і це можна використовувати так само в Україні. Оскільки у нас по всій Україні є досить багато різних майстрів, які виготовляють надзвичайно цікаві речі, чи це може бути щось із деревини, чи це може бути з лози, чи це може бути з інших матеріалів, але те, що є ручної роботи, і те, що може бути продаватися як сувенірна продукція по всій Україні. І ця ідея, вона не є такою вже аж новою, але це те, що абсолютно нормально показує, що можна піднімати якість життя таких віддалених сіл чи бідних верств населення, які не мають роботи, але мають таланти, таланти виготовляти щось. Друге соціальне підприємство, яке хотілося б представити, це з Великої Британії, воно називається Coin Street Builders. І це підприємство теж надзвичайно цікаве тим, що воно використовує якісь певні будівлі, які є запущені, які не використовуються, які фактично розвалюються під впливом навколишнього середовища. І вони це теж використовують для блага усієї громади, щоб вирішувати проблеми цієї громади. І тут цікаво якраз розповісти про той приклад, який є дуже наглядний, коли соціальне підприємство Coin Street Builders мало в громаді, скажімо, була громада, це один із районів Лондона, мало будівлю, яке колись було підприємством, якийсь цех, який не використовується, який фактично пустував. І вони звернулися до влади з пропозицією, щоб влада віддала їм цю будівлю, щоб вони могли з нього зробити офісний центр. І весь прибуток від цього офісного центру можна було віддавати на те, щоб вирішувати якісь конкретні соціальні проблеми цього району, в якому вони проживають. І таким чином вони знайшли інвестицію для того, щоб зробити ремонт у цій будівлі. Вони зробили офісні приміщення. Ці офісні приміщення почали орендувати різні підприємства. Крім того, що вони отримували орендну плату від цих підприємств, вони дуже багато залучили людей, які проживають у цій громаді, які займалися обслуговуванням цього офісного центру. І таким чином вони отримали таких два важливих ефекти. Перше – це працевлаштування людей, які відносяться до вразливих груп населення. І друге – це отримали кошти, які вони могли спрямовувати на різні соціальні проекти, які важливі в районі міста Лондона. Якщо порівнювати цей приклад соціального підприємства в
Великій Британії і України, то в Україні досить багато є таких запущених чи порожніх, чи тих будівель, які не використовуються ніким, і от вони просто розвалюються, що їх теж можна використовувати для соціального підприємництва, і той прибуток, який вони можуть надавати потенційно, використовувати чи направляти на якісь соціальні проекти, які можуть бути в українських громадах. У нас навіть є багато таких будинків, які є житловими будинками, але зазвичай зараз перші поверхи використовуються не для житла, а використовуються, як правило, для того, щоб здавати це в оренду. І, знову ж таки, у нас є ОСББ, чи організація співвласників багатоповерхових будинків, які могли би так само, здаючи в оренду там перший поверх свого житлового будинку, кошти від оренди теж спрямовувати на якісь певні соціальні ініціативи, які важливі, скажімо, для всіх мешканців цього будинку чи навколишньої прилеглої території цього будинку. Наступний приклад, надзвичайно цікавий, це компанія з Іспанії, соціальне підприємство Longsanet. Це компанія, яка фактично зробила такий маркетинг для місцевих рибалок іспанських, оскільки традиційно рибалки, які виловлювали рибу, зазвичай продавали цю рибу за безцінь перекупщикам, які фактично спеціально пропонували таку низьку ціну для того, щоб могли далі, тобто цей ланцюжок продажу риби, він достатньо був довгий, тому що вони продавали іншим, ті продавали ще комусь, і до кінцевого споживача, поки доходила продукція, то вона проходила кілька ланок, і всі на цьому робили якісь певні націнки для того, щоб збагачуватись. В Європі досить таки популярності набуло принципи, така ціла система, на принципів чесної торгівлі, коли продуценту чи виробнику платиться справедлива ціна за ту продукцію, яку він виготовляє. І таким чином саме це соціальне підприємство Longsanet, воно поламало ланцюжок цей і почало купувати у рибалок рибу за прийнятною, за нормальною ціною і відправляти цю рибу вже кінцевому споживачу. Чи це будуть ресторани, чи це будуть якісь певні супермаркети, які продавали далі цю рибу. І це підприємство, от реально, воно стало досить успішним в Іспанії. І якщо говорити про саму методологію чи технологію ведення цього бізнесу, то Україна просто гостро потребує фактично таких самих підходів, оскільки у нас є дуже багато виробників, якщо там риба була, то тут можна говорити про птицю, можна говорити про якісь продукцію сільського господарства. Зараз ми перемістимося у Францію, де я вам розповім про одне з надзвичайно цікавих соціальних підприємств, яке називається в перекладі «Сади Кокані», або, якщо перекласти це «Кокані», що таке «Кокань», то російською мовою це як ізобілія, звучить, сади ізобілія. І це підприємство є теж надзвичайно цікавим в тому плані, що це підприємство, воно є, виготовляє сільськогосподарську продукцію, але вони надзвичайно цікаву схему придумали для того, щоб реалізовувати таку продукцію. Ну, перш за все, потрібно сказати, що це соціальне підприємство працевлаштовує людей з вразливих груп населення. Тобто люди можуть працювати в такому підприємстві для того, щоб вирощувати якусь сільськогосподарську продукцію. Але тут родзинка цього підприємства полягає в тому, що вони не просто виготовляють цю продукцію, вони фактично знайшли так звані, вони називають своїх покупців як прихильні споживачі. Що значить прихильні споживачі? Це сім'ї французькі, які підписують договір з цим соціальним підприємством, де вони зобов'язуються щотижня купувати певний кошик товарів сільськогосподарської продукції. Тобто, якщо сім'я розуміє, що на тиждень для того, щоб
їм потрібно там варити чи споживати якусь певну продукцію, вони знають, скільки кілограмів треба картоплі, моркви, буряка, цибулі, іншої продукції, то вони сформовують оцей кошик, і вони підписують договір, що вони готові купувати цей кошик продукції щотижня у соціального підприємства «Сади Кокані». Сама ідея є надзвичайно цікавою, і вона абсолютно теж може бути імплементована в Україні, оскільки, по-перше, у нас достатньо таких сімей, які не мають можливості зберігати великої кількості там картоплі, буряка, моркви і таке інше. І вони готові купувати оцей кошик споживчий та цієї продукції щотижня. Це означає, що соціальне підприємство має завжди дохід, тобто воно завжди продає цю продукцію, і вони мають такий якби план, що вони не переживають, що у них там сьогодні куплять, там на наступний тиждень не куплять. Вони завжди купуються цей певний перелік сільськогосподарської продукції. Інший цікавий момент полягає в тому, що у них є ціла мережа зараз таких соціальних підприємств «Сади Кокані» по всій Франції, і в різних регіонах вирощують різну продукцію, вони кооперуються, тобто вони створюють оці кошики. Таке соціальне підприємство завжди має роботу, тобто воно завжди повинно продукувати цю продукцію, оскільки вони зобов'язані постачати цю продукцію цим прихильним споживачам. Це ті приклади, про які я говорю в різних країнах, це ті, які абсолютно можуть нормально запроваджуватися в Україні. І я би навіть сказав, що це ті приклади, які, напевно, надихають соціальних підприємців українських створювати такі соціальні підприємства, які можуть вирішувати багато соціальних проблем, які існують в Україні.